Вітаю всіх, хто зараз з нами. В ефірі новини. Спочатку коротко про головне. 29-річний чоловік, який стріляв у працівницю патрульної поліції на вулиці Яремчука у Тернополі, зізнався слідчим, що хотів дівчину налякати. За 15 хвилин під час рейду поблизу автовокзалу у Тернополі патрульні зупинили 8 пішоходів, які переходили дорогу поза межами пішохідного переходу. Вода з джерела у Сметівцях непридатна для пиття. А тепер про це та інше детальніше. 34-річну жінку, яка отримала опіки від ураження струму 12 серпня на вулиці Ломоносова у Тернополі, тернопільські лікарі вивели із стану опікового шоку. Травмовану перевезли до Львівського центру опікової травми, де вона продовжує лікування. Стан 61-річного чоловіка, який також тоді травмувався, покращився. Він перебуває у хірургічному відділенні Тернопільської лікарні швидкої допомоги. Повідомила виконувач обов'язків головного лікаря Світлана Вус. 29-річний чоловік, який стріляв у працівницю патрульної поліції, зізнався слідчим, що хотів дівчину налякати. Зазначу, поліцейська Вікторія Тихонова була травмована вчора близько 17-ї години на вулиці Яремчука у Тернополі. Більше у сюжеті. Імені та прізвища чоловіка, який стріляв у поліцейську, правоохоронці не повідомляють, оскільки триває слідство. З якою метою ви стріляли? Не попасти в людину. Настрашки, ми жила в тілі, щоб попасти. Затриманий також під час допиту сказав, що не помітив, що дівчина, яку він поранив, була у формі поліцейського. Стріляв із балкону квартири його дівчини, де проводив ремонтні роботи, повідомляє начальник слідчого відділення Тернопільського відділу поліції Віталій Сиротюк. Травмовану госпіталізували до Тернопільської комунальної лікарні швидкої допомоги. Мене подзвонив телефон, і я підняла трубку, і, може, секунд 20 поспілкувалася по телефону, відчула різкий біль, мене сам телефон випав з руки. Я підняла футболку і побачила, ніби як поріз воно виглядало. Приїхала патрульна, і я звернулася за допомогою, і визначили, що це поранення. Я так зрозуміла, що це з балкону, тому що я зразу подивилась по сторонам. Людей поблизу не було нікого. Тільки що будинок напротив, були відкриті вікна, і балкон був відкритий. І я так тому зрозуміла, що з балкона або з вікна якогось відкритого. Після дообстеження встановлено попередній діагноз, сліпе поранення правої плечової кістки та стороні тіла правої плечової кістки. Після дообстежень, під провідниковою та внутрішньовенною анестезією, комбінованим наркозом, пацієнтів в ургентному порядку проведене оперативне втручання ПХО, рани, первинна хірургічна обробка рани та видалення стороннього тіла. Видалено металевий предмет розміром приблизно 0,3-0,5 см конічної форми. Щоб куля потрапила в плечову артерію, могла бути загроза життю, якщо б вчасно не доставлена була пацієнтка до лікарні швидкої допомоги. Зброю, з якої стріляв, чоловік добровільно віддав працівникам поліції, каже начальник слідчого відділення Тернопільського відділу поліції Віталій Сиротюк. Виїздом слідчо-оперативної групи встановлено особу стрілка. Ним виявився житель міста Тернополь, який раніше притягнувся до кримінальної відповідальності, якого в подальшому затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України, порушено кримінальне провадження за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України. За 15 хвилин під час рейду поблизу автовокзалу у Тернополі патрульні зупинили 8 пішоходів, які переходили дорогу поза межами пішохідного переходу. Більше у сюжеті. Патрульні поліцейські проводять у Тернополі рейд «Безпечний перехід». Ми знаходимося на вулиці Жива. Дізнаємось, що порушують правила дорожнього руху тернополяни. Доброго дня! Управління патрульної поліції Тернопільської області, капітан поліції Світлів. Дивіться, ви проходите поїжджу частину нашої дороги, ми встановлюємо дорогу місця. Там вище є регульований пішохідний перехід.
Є також з правої сторони. Дивіться, от пройшовши тут, на встановленому місці, ви вчинили адміністративне правопорушення, передбачене частиною 1 статті 127. Порушили пункт правил 4.7 правил дорожнього руху України. От, санкція даної статті першої частини передбачає попередження і 51 гривню штрафу. Що ви можете сказати от, по поводу вчинення вами правопорушення? Ви знали, що не можна переходити? Дуже спішив, прошу вибачення. Дуже спішив. Дивіться, я як інспектор, компетенції якого входить розгляд даної справи, я вам розумію, що ви спішите, я вам роблю усне зауваження. І одночасно вас попереджаю, що повторного роду правопорушення будуть каратися. І просто помітьте, ви такий же самий учасник дорожнього руху, як і водій. Просто дуже спішив, форс-мажор. Дуже отримав корисну інформацію, буду всіх застерігати, більше такого не робити. Ви почте повітря частину на встановленому місці. Це частина перша, це ті 127 кодексу України про адміністративні правопорушення. Значить, санкція даної статті передбачає попередження або штраф 51 гривню. От, дивіться, я за час проводжу профілактичну бесіду, щоб ви в подальшому не повторювали подобного роду правопорушення. Вже не буду. Дякую за інформацію. Від початку року патрульні поліцейські склали 194 адмінпостанови на пішоходів, які переходили дорогу в невстановленому місці. Це правопорушення карається попередженням або штрафом у розмірі 51 гривня. Також було виявлено 10 пішоходів у нетверезому стані. Розмір штрафу за таке становить 136 гривень. За 7 місяців в області було зафіксовано 77 ДТП за участю пішоходів, з них 57 осіб травмовано, 10 загинули. Богдан Буденчук, Оксана Галіяш, новини. Коли у Тернополі з'явиться гаряча вода, досі невідомо, сказав головний інженер Тернопільтеплокомуненерго Віталій Грубенюк. Зазначу, гаряче водопостачання в обласному центрі відключили на початку серпня через заборгованість тернополян та ремонт тепломереж. 8 серпня Тернопільська міська рада виділила підприємству понад 11 мільйонів гривень. Щоб погасити заборгованість, потрібно мінімум 18 мільйонів гривень, розповів нам Віталій Грубенюк. Цих грошей поки не назбирали. Вода із джерела у Смиківцях непридатна для пиття. Про це повідомила лікар-епідеміолог Тернопільського обласного лабораторного центру Христина Чорномис. Фахівці центру взяли проби із 5 джерел. У Смиківцях у воді виявили хвороботворні бактерії. Більше у сюжеті Анжели Шови. За словами Христини Чорномис, воду з цього джерела споживати не варто. Це може призвести до проблем зі здоров'ям. На території Тернопільської області даних джерел є 5. Це село Острів, село Ступки, село Смиківці, село Товстолух і село Гаї-Гречицьке. За останніми результатами лабораторних досліджень, якість питної води у селі Смиківці не відповідала вимогам за мікробіологічними показниками. Про невідповідність якості питної води було проінформовано орган місцевого самоврядування щодо вжиття заходів щодо покращення якості питної води. Якість питної води із природних джерел залежить від багатьох факторів. Це рівень стояння ґрунтових вод, також частота опадів на території області і інших природних факторів. Якщо вживати дану воду не кип'яченою, можливі кишкові розлади, порушення з боку органів травлення. До Смиківецького джерела люди приїздили навіть з Тернополя. Воду у бутлі вони набирають тут і зараз. Я знаходжуся біля джерела у Смиківцях. Саме тут фахівці Тернопільського лабораторного центру виявили хвороботворні бактерії і заборонили споживати воду. Проте люди продовжують приходити сюди з пляшками, оскільки попереджувальної таблиці про те, що цю воду пити не можна, тут немає. Ні, я не знаю. Це перший раз від вас чую. У мене дача тут є. Я тут завжди брав воду. Ну, зараз не беру. Я тільки подивився, чи є вода. А те, що вона добра чи не добра, ми не знаємо. Багато дискусій є з того приводу, чи добра вода, чи не добра вода. Ну, в Тернополі пити воду практично неможливо. Через те ми шукаємо воду. Сільський голова Смиківці Володимир Сидяга каже, про невідповідність води з джерела знають. На запитання про заходи щодо очищення води та відсутність попереджувальної таблиці відповідає. Якість води, на жаль, от прийшло нам ще в липні місяці
вхідний номер у нас від 03.07.18 року, що за результатами лабораторних досліджень від 22.06 якість питної води в джерелі села Сміківці Тернопільського району за бактеріологічними показниками не відповідає санітарно-гігієнічним вимогам. Ми її чистили, вичищали, повністю викачували воду, вичищали на мул звітом, але, на жаль, воно нічого не... Яка там причина? Люди набирають, хтось або здер, або що, не знаю. От зараз номер виготовили, я навіть не знав, що ви сьогодні приїдете. Вчора знову, щоб повісити, знову на, щоб вода не відповідає бактеріологічним. Або хіба закрити? Анжела Шова, Оксана Галіяш, новини. На Тернопільщині розпочалася громадська антикорупційна кампанія «Каток», яка триватиме впродовж 4 місяців. Один із етапів – творчий конкурс для школярів, студентів вищих навчальних закладів і молоді на тему боротьби із корупцією. Організували його члени громадської організації «Творче об'єднання Нівроку». Прийматимуть роботи у вигляді малюнків і малих літературних форм. Конкурс проводитимуть у 3 етапи. Кращі проекти будуть розміщені на бігбордах, на сітілайтах. Також буде проведено конкурс антикорупційних ідей, ярмарка антикорупційних ідей, в результаті якої ми плануємо, що буде запропоновані якісь нові інноваційні підходи, тому що молодь – це креативна така частина суспільства, від якої можна сподіватися отримати якісь нові прогресивніші ідеї, ніж ті, що вже впроваджуються станом на сьогодні. Конкурс безпосередньо буде розпочатий в кінці серпня і буде тривати до початку жовтня. Перший етап буде проходити по навчальних закладах, це будуть вузи і середні навчальні заклади. Там будуть створені свої конкурсні комісії внутрішні, роботи будуть подаватися на їх розгляд. Після того буде визначено по 3 переможця в кожному навчальному закладі і в 2 номінаціях – це малюнок і малі літературні форми. І ці роботи будуть передані до нашої конкурсної комісії, яку ми плануємо створити з авторитетних людей, авторитетних громадських діячів, митців. Буде визначено по 10 переможців кожній номінації. Ці роботи будуть, кращі роботи всі будуть опубліковані в такий гарний альбом, який ми потім проведемо його презентацію. І ми так сподіваємося, що ми будемо проводити на території органу влади. Наприклад, ми плануємо Тернопільську обласну раду. Зазначу, громадський антикорупційний проект підтримується програмою розвитку ООН в Україні та фінансується Міністерством закордонних справ Данії. Як щойно нам повідомила речник патрульної поліції Тернопільщини Оксана Смільська, на заправці на вулиці Галицькій у Тернополі поблизу 4-го училища вибухнув автомобіль ВАЗ. За кермом був таксист, він не травмувався. Деталі встановлюють, за попередньою інформацією, вибухнула газова установка в автомобілі. У ці хвилини у парку Топільче в Тернополі триває 4-й тур юнацького турніру із футболу серед 16-річних та молодших спортсменів. Зараз грають команди із Тернополя та Литви. Також сьогодні вже відбулося 4 футбольних поєдинки. Вінничани перемогли поляків із рахунком 6-2. Тернополяни 2003 року народження перемогли команду із Польщі 6-0. Футболісти із Чорткова обіграли суперників з Тернополя 2002 року народження 1-0. І команда з Чорткова здолала литовців з рахунком 3-1. Зазначу, цьогоріч участь беруть 6 команд із Вінниці, Чорткова, 2 команди з Тернополя та гості з Литви і Польщі. Повідомляє інструктор-методист комунального закладу дитячо-юнацької спортивної школи з футболу та інших ігрових видів спорту Віктор Воросюк. Зазначу, юнацький турнір з футболу розпочався вчора, а фінал змагань – завтра. І на цьому у мене все. А у нашій студії «Теми дня» вже є ведуча Лариса Михальська. Доброго вечора. Про що сьогодні розмовляєте? Доброго вечора, Ірино. Пільги чи монетизація? Що краще для учасників АТО і як вирішити проблему їх безкоштовного проїзду? Про це будемо говорити одразу після прогнозу погоди у прямому ефірі. Дочекайтеся. Ну що ж, вам гарного ефіру, а нашим глядачам нагадую, що наступний випуск новин о 20:40. Не пропустіть.